Друзі, сьогодні не про малювання, а трошки про особисте. Давайте поговоримо про ваші амбіції. Мені тут часто попадаються в тіктоці відео про те, як оця амбітність висока заважає людині, як вона негативно впливає на емоційний психологічний стан, як вона приводить до вигорання, до депресії, і як це взагалі класно жити простим життям простої людини, яка не має великих амбіцій, а просто насолоджується своїм побутом щоденним, таким рівнесеньким життям. Мені здається, і це виключно моя персональна думка, нічим не підтверджена ніякими дослідженнями, але мені здається, що для художників така схема не працює. Тому що художники, для того, щоб їм бути спокійними, їм треба, як і всім іншим людям, якось заробляти хоча б таку класну середню зарплатню. А у нас класної середньої зарплатні для художників, на жаль, майже ніде нема. Я або низька, або висока. І високо отримують круті, висококваліфіковані профі, які були достатньо амбітні, щоб бути найкращими, коли навчалися, і щоб бути найкращими, коли вони вже починали працювати. Або широко відомі художники, які були достатньо амбітні, щоб вийти і заявити про себе на широкий загал. Також, звичайно, мають професійний бекграунд, який цю позицію впевненості в собі підтримує. Всі інші, на жаль, потрапляють в прошарок низькокваліфікованої праці. Причому там можуть бути і дуже талановиті люди, яким не вистачило амбітності, не вистачило впевненості, щоб вийти і продати себе буквально. І ті люди, яким навпаки вони можуть вийти і продати, але вони професійно не кваліфіковані і тому потрапили в цей прошарок низької оплати. І там бути спокійним і бути в дзені фактично неможливо, тому що ці люди знаходяться в тривозі за своє завтра, тому що в них недостатньо грошей, щоб просто протягнути від початку місяця до кінця місяця. Тепер давайте на моєму персональному прикладі. Наприклад, якщо я зараз скажу, що мене виснажує моя робота підприємницька, я дуже багато працюю, я втомлююсь і так далі, я хочу спокійного життя. Я можу піти на зарплатню вчителькою малювання. Зарплатня 8 тисяч гривень, повний робочий день, паперова робота, яку я терпіти не можу. І, скоріше за все, це буде токсичний колектив. Як ви думаєте, як це вплине на мій психологічний емоційний стан? Де я просто буду в шоці, мені буде погано. Також у мене є досвід роботи на високу зарплатню в якості комерційного ілюстратора. Чи була ця робота важка? Так була. Чи була вона виснажлива? Так була. Тобто уникнути, і для того, щоб на таку роботу потрапити, потрібно було донавчатися, тобто треба підтвердити свій професіоналізм. Просто так ніхто не платить двічі на місяць вам великі гроші. Тому мені здається, що для художника мати великі амбіції – це краще, ніж мати маленькі. Чисто моя особиста думка, як ви вважаєте?